На відкритий кубок Івано-Франківської області «Натхнення 2016» в долину приїхало 265 танцівників різних хореографічних шкіл та вікових категорій. Оцінювали майстерність учасників 22 суддів. Це вже вп'яте традиційно проводиться в місті Долина всеукраїнські класичні змагання зі спортивних танців, в рамках яких так само вп'яте проводиться кубок Івано-Франківської області. Відкритий кубок Івано-Франківської області. Цього разу учасників є набагато більше, ніж попередній раз, і ця тенденція, дивлюся, збільшується з кожним роком. У сольних та парних виступах учасники виконували латиноамериканську та європейську програми. Всього 31 категорія. Першими професійне вбрання, техніку та гармонійні з ритмами рухи демонстрували наймолодші учасники. Це перші їхні кроки танцювальні. Ну, я бачу, що змагання закінчилось з першого відділення з посмішкою на обличчі. Це вже діти задоволені, я думаю, що вони будуть продовжувати і будуть нашими майбутніми чемпіонами. У Долині вже п'ятий рік поспіль змагання організовує клуб спортивного бального танцю «Натхнення». Клопітка праця, я завжди порівнюю роботу тренера на деякій мірі з ювеліром. От я тільки ювелір взяв в камінець і так шліфує. Так ми починаємо і шліфуємо ту пару. І коли ти бачиш, до якого рівня вже пара доходить, ясна річ, що це надихає на таку працю, на таку ювелірну працю. А взагалі це велика праця. І велика любов до танцю, бажання і вміння працювати над собою. Це учасники з Богородчан. Вони радіють своїм здобуткам та прагнуть до вдосконалення. Вражень насправді багато. Були присутні дві мої пари на цих змаганнях. Одна виграла, друга, на жаль, трошки не дійшла до перемоги, але трошки завоювала третє місце. Але тепер я знаю, над чим будемо працювати, готуватись до наступних змагань. Побачив якісь мінуси їхні на паркеті і вже знаю, що треба буде з ними робити, над чим працювати. Це було складно, тільки стандарт був складний, а латина ми не переживали, тому так все. Тому що були підготовлені, ну ми так вважаємо. Зайняли перше місце, емоції надзвичайні, враження теж. А ця танцювальна пара сподівалась на перше місце і таки виборола його. Емоції були дуже складні, враження супер. Дуже старалися, переживали, вже прям вмирали, важко було дуже танцювати, але не танцювали і виграли перше місце. Родзинкою заходу став виступ сеньорів, подружжя Лаврівих з Долини. Всіх учасників відзначили грамотами, призерів медалями, а переможців – кубками. Наталія Гасуляк, новини телеканал «Раї».